ця програма дає можливість дітям вивільнити свої емоції, які накопилися під час певних ситуацій в своєму житті. Тому це гарна можливість як і проявити свою творчі здібності, так і проявити своє критичне мислення в цьому плані, так і ще поділитися своїми переживаннями під час цих занять. Відкрити їх почуття, зрозуміти їх почуття, навчає дітей вільно говорити про свої почуття та емоції. Дуже важливо, що цю програму ми не нав'язуємо. Діти можуть під час наших занять також займатися тим, чим вони хочуть. Самі важливі для мене правила на цих заняттях – це поважати простір, не оцінювати поганими словами малюнки та не ображати один одного. Не можна малювати те у інших малюнках. Якщо комусь потрібна допомога, допомагаємо. Діти стали набагато відкритішими, вони вільно розказують про свої емоції, вони не соромляться розповісти про свої емоції, вони діляться своїми переживаннями, своїми почуттями. Я побачив багато талановитих дітей. Вони разом працювали за даною програмою, вони здружилися, вони вчилися спілкуватися, взагалі підтримувати один одного, проявляти свою творчість. Також були групові види роботи, де вони разом об'єднувалися. Під час занять я себе почуваю як коли я прийшов сумний, то у мене піднімається настрій під цими заняттями. Я вже веселий. Коли я приходжу веселий, у мене він ще веселіший стає. Коли втомлюсь, але все одно мені дуже весело після цих занять. Тому що там все дуже веселе. І мені дуже подобається ліпити щось і малювати. Коли я ліпила, я відчувала себе дуже приємно, бо я люблю ліпити, малювати. Я відчуваю себе веселою, бо у мене тепер є ця робота, що я хотіла зробити вдома, але у мене такого немає ще. Діти під час занять отримують дуже великі позитивні емоції від того, що вони роблять руками, щось виготовляють. Також вони вчаться співпрацювати один із одним, вчаться допомагати один одному. І я бачу, що емоційний стан під час таких занять набагато в дітей покращується, навіть дітки, які прийшли із досить таким сумним настроєм, то вони стають набагато веселіші і набагато після цього більш радісні. Що саме мені подобається в цих заняттях? Ну, по-перше, від початку війни дитина стала більш тривожною. Весь час, протягом якого відбувалося заняття, він був сконцентрований абсолютно на іншому, був сконцентрований на творчості, на тому, якими етапами робився той чи інший проєкт, малюнок і так далі. Тобто, однозначно, дуже великий плюс, що під час заняття дитина абсолютно вимикається, будемо казати так, із напруженого цього реалії. Не вистачало часу на якісь мистецькі. Те, що в принципі, дає дитячій душі розвиватися, да? А як потім вже наслідок формує соціальні стосунки. Тут ми це наздоганяємо. Я вважаю, що це найважливіше. Якщо дитина щаслива, якщо в неї немає жодних проблем, звичайно, відповідно, і вся сім'я, і тато, і мама так само щаслива.
почала розуміти себе краще, відрізняти свої почуття та емоції. Те, як вони впливають на мене в повсякчасному житті. В собі бачити щось нове, дивитись з іншого боку якось, бачити, як діти переживають, бачити, як вони стають щасливими після цього. У мене не було прям такого сильного бажання щось там ліпити, малювати, але саме ця програма мені дуже сподобалася, тому що тут дуже цікаві взагалі види роботи для дітей підібрані. І я почала разом з дітьми просто вчитися творити. Це допомагає звільнитися від надлишку емоцій, від почуттів, від того, що хвилює. Для того, щоб діти забули про всі свої проблеми і змогли от заринутись в творчість і кайфанути від цього.